Херсонці на Хмельниччині. 98 жителів Херсона приїхали евакуаційним потягом до Хмельницького, що говорять про життя під обстрілами. На 15% зросла кількість пожеж в Хмельницькій територіальній громаді, через що найбільше виникають пожежі у житловому секторі. Зустріли долю на полі бою. У Хмельницькому побралася пара військовослужбовців – хмельничанка та маріуполець. Евакуаційний поїзд номер 201 з вилучення Херсон-Хмельницький прибуває на нашу лінію. Херсонців, що евакуювалися з нещодавно звільненого міста, на залізничному вокзалі зустрічають хмельницькі рятувальники, пасажири, жінки з дітьми та літні люди. Це вже третій евакуаційний потяг із Херсона, який прибуває до обласного центру. Ірина приїхала до Хмельницького з 4 дітьми. Каже, вирішили покинути місто через постійні обстріли російських військ з лівого берега Дніпра. На 24 ноября в 5 часов вечора дуже сильно обстріляли наш район. Ми живемо на жилпосілку в районі сільхозінституту. Вот там очень сильно, в общежитии нет стекол, ну то, что света нет, у нас третью неделю воды, отопление это одно, а там еще сейчас уже и без стекол, и ну страшно, страшно. Доехали очень хорошо, отношения хорошие, в поездах тепленько, кушать нам вечером принесли, вчера нас хорошо посадили. Через обстріли міста 24 листопада вирішив евакуюватися і херсонець Микола. Каже, міг би прожити у звільненому місті без світла та водопостачання, але не під обстрілами. На жаль, я зрозумів, що ні. Два дні для мене це вже був перебір. Я пішов після на наступний день в АТБ, там теж обстріляли. Я зрозумів, що не витримую я цього. Говорить, далі поїде до друзів у Львів. На херсонців, що не мають на Хмельниччині родичів чи знайомих, біля залізничного вокзалу чекають автобуси. Люди поїдуть в заздалегідь підготовлені для них помешкання в громадах області. Жителька Херсону Надія нині зустрічає рідних. Каже, виїхала в перші дні повномасштабного вторгнення. Після звільнення сподівалась повернутися до рідного міста. Да, радувалися наші херсонці, ви бачили теж по телебаченню, як радувались. Це було крик душі у людей. От. Ну, всі знали, що вони там на лівій стороні, і вони, в даний момент вони зараз там, що вони витворяють. Коли це вже освободять, тоді може буде трошки легше. Зв'язок та всі комунікації російські війська знищували після відходу з міста, розповідає жителька Херсону Алла, яка приїхала сюди з дочкою та онуком. По-доброму вони не пішли, ні, вони подлості наробили, на тихаря познімали і апаратуру, і на нормі на інтернеті, і світ підключали, замінірували, і ТЕЦ замінірували, і водоканали там позамінірували. Хмельницька область перед прибуттям потяга отримала заздалегідь сформовані списки евакуйованих херсонців, яким відразу ж виплачують одноразову грошову допомогу, розповідає заступник директора обласного департаменту соціального захисту Вадим Маруняк. Яка допомога належить дорослим громадянам 2000 гривень, дітям та особам з інвалідністю 3000 гривень. Сьогодні, каже Вадим Маруняк, до Хмельницького прибуло 98 жителів Херсону, за вихідні 129. Евакуювати херсонців на Хмельниччину в зимовий період будуть і надалі. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 24 листопада 2022 року загинув сержант Борис Вільчинський з Шепетівки. Чоловік на фронті отримав в ножині осколкові поранення, несумісні з життям через артилерійський та мінометний обстріл населеного пункту Бахмут Донецької області військовими Російської Федерації. Цю інформацію підтвердили у батальйоні територіальної оборони ЗСУ «Шепетівка». Про дату та час поховання повідомлять додатково. Я народився ще у місті Жданові, потім його перейменували у Маріуполь. От, працював багато років на заводі «Азовсталь», провідний інженер з автоматизації. 24 лютого я прийшов в тероборону. Я і ще декілька чоловіків нас відрядили у військовий шпиталь. Там охороняли, допомагали, носили там поранених, розвантажували продукти харчування и чергували на посту. Я всегда знала, что в любой ситуации он, да, станет на защиту Мариуполя, на защиту Украины. Вот. И я знала, что я не буду препятствовать этому, потому что если выбирать
идти защищать или сидеть на диване, он пойдет защищать. И я его поддерживала и была на его стороне всегда. 12 березня я и еще кілька хлопців, ми переїхали вже на Азовсталь, там організовувався шпиталь. Там теж я на шпиталі виконував такі ж функції. Спочатку на Азовсталі якби, ну, були засоби і зброя, щоб оборонятись, була їжа, були ліки, ну, все було якби добре. От. Но ми були в оточенні, було декілька кіл оточення, 3 чи 4. Ну, тобто звідти з України нічого нам, к нам не привезеш, і ми, ну, не мали змоги відтуди вийти. Когда я выехала из Мариуполя, я так надеялась всегда на какую-то любую СМС. Я слышала в 40 километрах от Мариуполя, как обстреливают Азовсталь. Я понимала, что это уже только Азовсталь, уже не весь Мариуполь. Я слышала эти бомбы в 40 километрах от Мариуполя. Я понимала, какой ад у них там. Захищатись було нічим, і їжі вже не вистачало. 16 травня був вже вечір, коли прийшла команда від командирів, що ми вже маємо виходити. Рано вранці, 17 травня, ми приїхали в колонію міста Оленівка. Ну, я там пробув десь менше 2 тижнів. Нас відвезли на військових КАМАЗах в СІЗО міста Таганрог. То було дуже жорстко, дуже там вони злі і ще там, ну, не люди. Там я пробув, ну, десь 4 місяці. Після Таганрогу мене перевезли в Камінь-Шахтінський, це теж Ростовська область. От, а там була велика така виправна колонія, де збирали іменно військовополонених наших. В один день заходить той охоронник і питає: є хто тут старий або хворий сильно, давайте я записую. Ну, я теж підняв руку, замотали очі, руки і повезли в місто Курск, теж СІЗО. Було розуміння, що тут готують на обмін. 28 жовтня нас по прізвищах визвали, от не всіх. Багато ще залишилось там, в аеродромі посадили у військовий літак. Темніло, ми прилетіли в Крим. Там нас погодували і рано вранці вже виводили нормальні такі туристичні м'які автобуси. Ближче до вечора ми приїхали на Васильівку, де обмінялися. Це був такий незабуваємий момент. Це дуже класно. Подзвонив Тетяні, кажу, я вже вдома. Ну, було багато радості, щастя. От ми дуже довго спілкувались. Вона раділа дуже-дуже. Ну, я радів теж. Я був готовий цілувати асфальт на літі. Я кричала, я как сумасшедшая кричала от счастья. И девчонки на работе думали, что мне плохо, и хотели меня спасать. Но мне было хорошо, потому что я так этого ждала. Станом на 28 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 87 900 російських військових. Противник втратив 2908 танків та 5861 бойову броньовану машину. Збройні сили України знищили 1899 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню та 209 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків, 1555 безпілотних літальних апаратів та 261 гелікоптер, автомобільної техніки та автоцистерн 4416 одиниць, спеціальної техніки 163 одиниці. За 278 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 531 крилату ракету. Не город, а село. Завжди розпалюємо, палимо, щоб тепло було. Палить у групці попри те, що є газовий котел, розповідає 89-річна жителька лісових Гринівців Галина Чуйко. Економія і все, як там палити, там то й менше газу йде, і менше, і дров менше треба.
Газету взяла, сухенькі гляшки я завжди собі маю, щоб покласти їх, щоб так розпалити. Ігор Кузін з дружиною та 5 дітьми 5 місяців тому переїхали з Херсонщини у село Маломолинці Хмельницького району. Чоловік каже, газову грубку переробив під опалення на твердому паливі. Пічним опаленням користуватися вміє. Я переробив, бо я газом не хочу, бо я лучше дровами. Тут і розгорається. Ці двері я закриваю, там, виходить, пепел падає туди. І кожне утро, виходить, я вичищаю туди пепел. Це дві кімнати опалюються, ну і кухонька опалюється. На печі заборонено складувати всі горючі матеріали. Пожежники зробили зауваження, щоб не сушили речі на грубці, говорить мати трьох дітей, жителька села Маломолинці Ганна Вільчинська. Щоб було зашпаровано, щоб не було коло, щоб була бляха, щоб там, де дрова, щоб жаринка не впала. І щоб не було ніде на грубці нічого горючого. Тут от дрова ложите. Воно все, що собі звертаєш, паде сюди, це забрала. Мати дев'ятьох дітей Ірина Волошина каже, користується пічкою на твердому паливі, купленою в магазині. На ній готує і їжу. 8 чоловік на даний час зараз тут у хаті. Палимо, що кожен день, поки не засипаємо, то поле палимо. А їсти варити 3-4 рази на день. Начальник відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій області Дмитро Ворону каже, 60% пожеж у житловому секторі трапляється під час опалювального сезону. Загинула 21 особа. Основні причини виникнення пожежі в житловому секторі – це є порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Основні недоліки – використовуються печі, які мають тріщини, використовуються легкозаймисті рідини та речовини для розпалювання цих печей, а також складуються горючі матеріали безпосередньо перед топковими отворами. За словами Дмитра Урунова, в області зросла кількість пожеж. На сьогодні сталося 1584 пожежі проти 1267 за аналогічний період минулого року. Через пожежі в області з початку року загинуло 50 людей. На 15% зросла кількість пожеж в Хмельницькій територіальній громаді порівняно з минулим роком. 718 пожеж проти 830 відповідно. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Прошу вас відповісти. Чи є ваше бажання вступити у шлюб? Вільним, так чи сердечним? Прошу вас, Олеже. Так. Прошу вас, Ольго. Так. Зустріли долю на полі бою. У Хмельницькому побралися військовослужбовці – хмельничанка Ольга та маріуполець Олег, які з 2014 року боронять Україну від ворога. Під час виконання військового обов'язку ми захищали місто Горлівка. Ну, там і познайомились, почали зустрічатися. Пропозицію чоловік робив двічі. На Новий рік я запропонував одружитись. Ми вирішили трохи пізніше. Ну, почалась війна, яка сплутала план. Від початку повномасштабного вторгнення Олег Анісімов обороняв Маріуполь, Азовсталь, потрапив у полон і після обміну 21 вересня вдруге освідчився Ользі. На ранок він зателефонував мені, просто запитав, ти вийдеш за мене заміж? Я сказала, так. Увесь час у полоні український захисник розповів, думав про кохану, яка на той момент продовжувала захищати батьківщину. Вона ж, каже, не знаходила собі місця від чекання. Важко було пережити чекання, кожен день чекання – це як каторга. Молодята кажуть, вони однакові в усьому. Про новостворену родину військова волонтерка Олена Ярошенко говорить так. От їх імена – це, можна сказати, імена князів, да? Бо Олег і Ольга. І от мені здається, вона Ольга така, вона вогонь, вона пробивна, вона йде вперед. Ось такі дівчата і складають найкраще, що є жіночого в нашій армії. І от такі пройдуть парадом перемоги, і ми будемо пишатися і розказувати нашим дітям, що ми знали таких дівчат і що вони є в нашій Україні. Друге – за виховання, і третє – за сьогоднішнє благословіння. Дякую захисникам, дякую своїм дітям, я дякую всім тим, хто стоїть на захисті нашої України. І бажаю їм, якщо небо, то синього-синього, якщо щастя, то тільки щасливого, якщо життя, то тільки прекрасного, а кохання – кохання настояще. Після весільної церемонії молодята Ольга та Олег Анісімови прийшли на Майдан Незалежності, де поклали квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.